Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Єдині новини тривають. Про головне на 23-ю годину розкажу я, Лілія Налягака. Черговий теракт в Одесі. Росіяни влучили у житловий будинок. Про таке повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Також через ворожу атаку пошкоджений магістральний трубопровід теплопостачання. Вимушено припинена робота однієї з котелень міста, зазначили у мерії. Нагадаю, в Одесі пролунали вибухи, окупанти вдарили дронами. Також у повітряних силах зазначили про нові групи безпілотників з акваторії Чорного моря курсом на Одесу. Робота протиповітряної оборони у місті продовжується. Закликаємо усіх одеситів перебувати в укриттях до відбою. 161 бойове зіткнення зафіксували в Генштабі за минулу добу. Росіяни активно наступають одразу на кількох напрямках. 45 ворожих атак сили оборони відбили на Покровському напрямку. Не припиняють окупанти штурмувати і Курахове. Там зафіксовано 40 ворожих штурмів. Напередодні росіяни намагалися просунутися і в напрямку Куп'янська на Харківщині. За повідомленням Генштабу, штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у 4 хвилі. Загалом ворог задіяв близько 15 одиниць бронетехніки. Крім того, частина російських солдатів була переодягнена у форму Збройних сил України. Чи вдалося зупинити ворога? Подробиці в нашому огляді. На харківському відтинку ворог не припиняє атаку районі Вовчанська. Наші оборонці зводять на нівець зусилля росіян. Це кадри з Лук'янців від воїнів підрозділу «Хартія». Гексакоптер робить скиди снарядів на позиції противника, а FPV-камікадзе уражає місце дислокації ворожих операторів дронів, їхню техніку та російських солдатів. На Куп'янському напрямку воїни 77-ї окремої аеромобільної в Кругляківці із FPV-камікадзе знищили окупантів, які хотіли штурмувати нашу позицію. Бійці 3-ї штурмової днями вдарили по фортифікаціях противника, щоб випалити звідти російську піхоту. На позиціях ворога знищили міномет, ворожі антенну і БК. На Луганщині напередодні воїни «Буревію» знищили реактивну систему залпового вогню «Град». А це кадри прикордонників. У Серебрянському лісі вони ліквідували близько десятка окупантів та взяли у полон рашиста. Слава Україні! Слава комендатурі «Шквал» 7-му загону! Некерованими авіаційними ракетами здійснені удари по Новоєгорівці та Сергіївці. З артилерійських установок окупанти вели вогонь по Макіївці та Балці-Журавці. На зазначеній ділянці фронту вони застосували 38 безпілотників. На Лиманському напрямку напередодні росіяни 5 разів атакували позиції у Зарічному і Тернах. На Сіверському відтинку воїни бригади «Рубіж» показали кадри відбиття одного з найбільших штурмів росіян. Українські оборонці знищили бронетехніку противника і зберегли свої позиції. Окупанти зазнали втрат. На турецькому напрямку минулої доби противник здійснив 3 атаки. На цих кадрах зачистка росіян із будівель. Під час однієї з операцій бійці бригади «Лють» захопили ворожу радіостанцію. Це дало змогу слухати перемовини окупантів та контролювати ситуацію на полі бою. Завдяки отриманій інформації бійці організували блискавичну засідку. Почекай, хай вийду за камінців. Давай! А на цих кадрах Азову із Нью-Йорку пошуки знищення росіян усіма можливими засобами ураження. Поруч з ударними дронами та артилерією по ворожому особовому складу працює авіація повітряних сил. Найважчим лишається Покровський відтинок. Напередодні ворог атакував наші позиції 24 рази. Деякі рубежі вдалося українським силам на північному фланзі оборони повернути, відновити контроль за втраченими позиціями. Тим часом ворог концентрується на Кураківському напрямку. Видно, що ситуація ускладнюється тим, що ворог задіює фланги північний і південний і намагається брати в оточення безпосередньо Курахове. Ось так виглядають масовані механізовані штурми росіян на цьому відтинку фронту. За добу 32 атаки. До 46-ї окремої аеромобільної сунуло одразу 12 одиниць техніки. Із півночі 3 групи піхоти спробували переправитися через річку. Чіткі ураження артилерії та сил безпілотних систем перетворили більшість бронетехніки на брухт. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Україна отримає всі гроші, які Сполучені Штати виділили для її підтримки. Принаймні, поки в Білому домі господарює демократ Джо Байден. У цьому переконаний держсекретар США Ентоні Блінкен, який зараз перебуває з візитом у Брюсселі. Поговорили з ним і головний європейський дипломат Жозеп Борель, і голова українського МЗС Андрій Сибіга. У Києві вважають, потік допомоги спиняти не можна, адже ворог не зволікає, а щодня атакує українські міста. У Кремлі тим часом укотре образилися на західний світ і його несправедливу політику, яка, цитую, стримує військовий потенціал РФ. У чому претензія та до чого тут Україна, розбиралася Анна Басова. Під звуки американського державного гімну над польським селищем Реджиково здіймаються прапори Польщі та Сполучених Штатів. У Поморському воєводстві на узбережжі Балтійського моря запрацювала база протиракетної оборони США. Офіційна позиція Варшави – цей день один із найважливіших у новітній історії країни. Поточні війни в Україні та на Близькому Сході наочно демонструють, наскільки важливо є протиповітряна оборона. Мабуть, це один із найважливіших елементів захисту. Уперше про розширення протиракетного щита НАТО в Польщі заговорив іще президент США Джордж Буш-молодший. А почалося будівництво вже за каденції Барака Обами. Завершили роботи нещодавно, уже в часи господарювання в Білому домі Джо Байдена. Відтепер звідси виявлятимуть, відстежуватимуть і перехоплюватимуть ворожі балістичні ракети. Сполучені Штати – один із гарантів безпеки Польщі та Північно-Атлантичного альянсу в цілому. І це особливо відчутно тепер, у розпал російського вторгнення в Україну, зовсім поруч зі східними кордонами НАТО. Раніше глава польського МЗС Радослав Сікорський заявляв, нова база НАТО збиватиме ворожі цілі, зокрема й російські. У Москві, як водиться, образились. А нині, коли об'єкт уже повноцінно функціонує, обіцяють вжити заходів для балансу та стратегічної рівності. Бо база у Польщі, цитую, це просування військової інфраструктури США для стримання потенціалу Росії. Посприяти тому, чого боїться Кремль, цими днями намагалися і в Брюсселі. У бельгійській столиці з візитом перебуває держсекретар США Ентоні Блінкен. Разом із партнерами по НАТО говорять про допомогу Україні, зокрема, якою вона буде після 20 січня, коли в Білий Дім заїде Дональд Трамп. Захист України не можна зупиняти та чекати, поки партнери ухвалять рішення. Росія щодня бомбить нашу критичну інфраструктуру, енергетику, порти, лікарні та школи. США працюють над тим, аби Україна мала все для ефективного захисту. У вересні ми зобов'язалися виділити ще 8 мільярдів доларів на безпеку. Президент Джо Байден стежить, щоб кожен долар, призначений для України, був виділений за призначенням до 20 січня. Окрім військової допомоги, підтримує Вашингтон і фінансово. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна отримала від США 1 350 000 000 доларів гранту. Їх спрямують на гуманітарні та соціальні програми. Щодо запитання журналістів про дозвіл бити американськими ракетами вглиб російських територій, Блінкен відповів: «Продовжуємо адаптувати наші рішення». Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Новообраний президент США Дональд Трамп та члени його майбутньої адміністрації добре усвідомлюють, що членство в НАТО є елементом національної системи оборони США. Про це на полігоні Адажі в Латвії під час прес-конференції сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зауважив, вже має досвід роботи з Трампом, тому впевнений, що той зробить все, аби захистити Сполучені Штати. Також Рютте зазначив, США є не просто членом НАТО, а його засновником та інтегральною частиною, як і інші союзники по альянсу. Я працював з Дональдом Трампом протягом 4 років на моїй попередній посаді прем'єр-міністра Нідерландів. І у мене були з ним дуже хороші робочі стосунки. Він зробить усе необхідне, щоб захистити Сполучені Штати. І він добре усвідомлює, що членство в НАТО є частиною оборони США. Команда Байдена спробує спланувати підтримку України у 2025 році під час так званого перехідного періоду в США, тобто коли до влади готується прийти адміністрація Дональда Трампа. Білий Дім планує подати запит у Конгрес. У ньому проситиме допомоги для України. У якому саме форматі буде це звернення, невідомо. Окрім цього, у Білому домі запевнили, витратять на підтримку України кожен долар, який уже схвалив Конгрес. Також важливо не забувати, ці гроші не перетинатимуть океан на літаку. Їх інвестують в американську оборонно-промислову базу. Нагадує адміністрація Байдена, а отже, підтримка України вигідна і для США.
Збільшити підтримку України до початку каденції Дональда Трампа закликають Джо Байдена і європейські лідери. Як повідомляє видання Bloomberg, просять про посилення Києва зброєю та артилерією, а ще запровадити додаткові санкції проти Росії. Зокрема, обмежити агресора в купівлі заборонених технологій та стримувати фінансові потоки, за допомогою яких Путін підживлює свою військову машину. В тому, що Вашингтон працює наповну, європейських колег переконує держсекретар США Ентоні Блінкен, який зараз перебуває у Брюсселі. Окрім того, працюють у США і над новим переліком санкцій проти російського тіньового флоту та Північної Кореї, чиї солдати також воюють проти України. 2,5 місяці лишилося у батьків, щоб верифікувати своїх дітей у податковій. Інакше Нацслужба здоров'я не відшкодовуватиме вартості деяких медичних послуг таким пацієнтам. Оформити дітям ідентифікаційний код слід до 1 лютого. Чому це важливо і скільки часу може забрати процес верифікації, дізнавалися мої колеги. Постанову Кабміну про необхідність верифікації дітей запровадили 1 жовтня. Термін виконання – 4 місяці. Насамперед це зроблено для внесення змін до надання програми медичних гарантій. За інформацією Національної служби здоров'я України, близько 5 мільйонів пацієнтів, з якими підписана декларація, зараз не верифіковані. І понад 4,5 мільйона – це діти. Декларації з сімейними лікарями та педіатрами розривати чи переукладати не потрібно. Але батькам необхідно надати медикам реєстраційну картку платника податків для неповнолітніх дітей. Дану послугу в нас можна отримати як з одної сторони за електронною чергою. На сьогоднішній день в нас черга на 2 місяці вперед. І інший варіант – отримати через електронний кабінет платника податків. Верифікувати дітей через електронний кабінет платників податків вдається не всім. З першого разу не вийшло, там потрібно підпис, своє обличчя ніби навести, воно дуже довго мені відміняло. Мені було зручніше зателефонувати. Ідентифікаційні коди дитині вже присвоюються і зазначаються у свідоцтво про народження ось тут внизу. І в базі воно вже підтягує. Таку послугу у перші дні після народження дитини батьки можуть оформити і у перинатальному центрі. Але про це знають не всі породіллі. Я знаю, що вже таким діткам взагалі вже ідентифікаційні коди вони мають бути. А от суто от не дуже. Якщо ви розкажіть мені. Можемо отримати від ємалятко вже на місці у перинатальному центрі всі ці документи. Це спрощує для породілі набагато все простіше і нікуди не потрібно їхати. Більшість батьків новонароджених скористалися такою нагодою. Вже прийнято 276 заяв, які батьки погодилися, і є такі батьки, які завчасно телефонують і запитують, чи ця послуга буде, бо вони це хочуть обов'язково. Раніше ідентифікаційний код отримували діти від 14 років. Тепер правила змінилися. Про новації люди відгукуються по-різному. Цікаво ставимося. Ну, потрібно, то потрібно. Безкоштовні послуги моя дитина може отримувати. В лікаря, в педіатра. Держава нас контролює. Як робимо паспорти за кордоном, так і робимо все остальне. Так що ця річ, я думаю, не буде зайва. У 2025 році без оформлення належної верифікації НСЗУ не відшкодовуватиме вартість надання деяких медичних послуг неповнолітнім пацієнтам. Формуються листки непрацездатності, без ідентифікаційного кода цього не зможуть робити. Невідкладну допомогу вони зможуть отримувати, планову допомогу вони зможуть отримувати. Трошки, може, в обмеженому варіанті питання вакцинації. Терміни верифікації дітей продовжено до 1 лютого 2025 року. Але з огляду на завантаженість системи, батькам радять не зволікати. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини. Підозру у державній зраді повідомили народному депутату Верховної Ради. Його вже затримали. За даними слідства, нардеп завдавав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Свою антидержавну діяльність почав ще до повномасштабного вторгнення. Державне бюро розслідувань не вказує імені народного обранця. Утім, за даними низки українських ЗМІ, йдеться про Євгенія Шевченка. Більше подробиць в ефірі марафону «Інтеру» повідомила радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян.
був сумнозвісним своїми заявами і, зокрема, і тим, що ще у 2021 році заперечував присутність загрози від Росії саме з території Білорусі. І неодноразово було доведено, що він їздив в Мінськ, проводив там зустрічі із бізнесменами, із політиками, і навіть зустрічався із самопроголошеним президентом Білорусі. Ще й непогано йому вдавалося робити бізнес з території Білорусі. Вони налагодили контакти і купували товари за заниженими цінами. І через іншу європейську країну ввозили цю продукцію в Україну і, відповідно, підіймали ціни, на чому заробляли. Німеччина заборонила державним портам приймати танкери з російським газом. Про це пише видання Financial Times із посиланням на лист від Мінекономіки країни. Скільки діятиме обмеження, невідомо, про терміни у наказі не йдеться. Після того, як європейські країни почали відмовлятися від контрактів на постачання російського газу, суттєво зріс продаж зрідженого російського палива. Адже це санкції не регулювали або ж були досить поверхневими. Так Росія постачала європейським споживачам той самий газ, однак іншим способом. Тому країни ЄС намагаються обмежити купівлю російського зрідженого природного газу або ж відмовитися від нього повністю. Словаччина планує провести переговори з Європейським Союзом про продовження терміну дії винятків із санкцій щодо російської нафти. Про це заявив міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар. Термін дії винятку, що дозволяє єдиному в Словаччині нафтопереробному заводу експортувати нафтопродукти, виготовлені з російської нафти, в Чехію, закінчується 5 грудня. Без цього дозволу Словаччина зможе виробляти продукцію лише для внутрішнього ринку. Крім того, голова тамтешнього МЗ назвав РФ, цитую, «надійним партнером». А от Європарламент вимагає жорсткіших санкцій проти тіньового флоту Росії. Відповідну резолюцію ухвалили сьогодні. Європарламентарі закликають до обмежень проти усіх суден тіньового флоту Росії, а також їхніх власників, операторів, менеджерів, пов'язаних з ним рахунків, банків та страхових компаній. Серед інших заходів, що містяться в резолюції Європарламенту, конфіскація нелегального вантажу суден тіньового флоту та припинення імпорту російського викопного палива у Євросоюз.